Параграф 45. Людина частина природи. Зміни в природі. Як змінюються зв'язки людини з природою? Тобі відомо, що людина є частиною природи, як будь-яка жива істота на нашій планеті людина дихає, живиться, розмножується, росте. Для цього їй потрібні кисень, вода, поживні речовини, тепло. Ними людина завдячує природі. Рослини виділяють кисень, водойми, є джерелом води, завдяки рослинам і тваринам отримують продукти харчування, а також матеріали, з яких виготовляють одяг, будують споруди, створюють різні прилади тощо. Отже, людина залежить від природи. Упродовж свого історичного розвитку людина різним чином вивчала природу, пристосовувалася до неї, намагалася використати її для свого блага. Спершу людина мало втручалася у природне середовище свого життя, проте з часом вона досягла неабияких успіхів у його освоєнні та перетворенні, і це порушило звичне існування природи. Вплив людини на природу ставав дедалі помітнішим ліси, якими колись були вкриті, неосяжні простори суходолу на землі, масово вирубували. На їхньому місці зводили будинки, дороги і мости. З надр землі почали видобувати у великій кількості корисні копалини, що також змінювали місцевість. Отже, людина поліпшувала середовище свого існування. А що відбувалося з природою? Як природа змінюється під впливом людини? Потрапивши у велике місто, бачиш безліч найрізноманітнішого автотранспорту: висотні будинки, яскраве, свідчення вітрин, широкі асфальтовані проспекти. І все це створила людина. Людина господарює на планеті, будує водосховища, вирубує ліси, осушує болото, прокладає дороги і тунелі, видобуває корисні копалини тощо. Цим вона руйнує оселю багатьох тварин і місця зростання рослин, знищує організми, забруднює повітря водойми, ґрунти. Такими своїми діями вона спричинює у природі зміни, через які потерпає і сама. Природа починає віддячувати її забрудненим повітрям, неякісною питною водою, шкідливими домішками у продуктах харчування. Усвідомивши це, людина багато чого робить для збереження природи. Великі масиви зелених насаджень, квітники, родючі поля, зарибнені ставки, зоопарки це позитивний вплив людини на природу. Та, на жаль, цього не досить. Як природа змінюється під дією природних чинників? Усі тіла природи зазнають змін під впливом сонця, води, вітру. І, хоча гори видаються незмінними, насправді постійно відбувається явище, що так чи інакше змінюють їх. Мене багато часу, і станеться помітна зміна, гори стануть нижчими. Біля їхнього підніжжя можна буде бачити уламки у вигляді великих брил, дрібних камінчиків, пісок. Це наслідок руйнування гірських порід, навіть міцний, і довговічний граніт під впливом різних чинників, урешті-решт, перетворюється на глину та пісок. Нагрівання сонцем твердих порід в день і різке охолодження уночі, що триває довгі роки, призводить до утворення тріщин і розломів, які заповнює дощова вода. Замерзаючи, вона розширюється сама та розширює щілини гірських породів. Будучи розчинником, вода поступово розчиняє речовини в одних місцях і переносить їх в інші, омиваючи береги морів, океанів, річок, хвилі теж змінюють природу. Ґрунти руйнуються через розмивання водою під час сильних злив і різкого танення снігу. На схилах вони взагалі можуть змиватися водою, при цьому утворюються яри. Стрімкі потоки дощової води розмивають ґрунт, утворюючи в ньому заглибини. Після сильного дощу така заглибина може досягати понад пів метра. Унаслідок розмивання гірських порід підземними водами виникають пустоти різних розмірів. Так утворюються печери. Їхня довжина може сягати десятків метрів. Як бачиш, вода є природним чинником настання змін у природі. Повітря теж причетне до змін у природі. Протягом мільйонів років високі гірські хребти вивітрюються, стають нижчими та пологішими і можуть взагалі перетворитися на рівнини. Вітри, що поширюються з дуже великою швидкістю, зносять ґрунт, переносять пісок над поверхнею землі, формуючи піщані пагорби різної форми, дюни і бархани. Не без допомоги вітру утворюються кам'яні скелі химерних форм. Вітри, беревії, ламають гілки і стовбури дерев, навіть можуть вирвати їх із коренем. Руйнівну силу вітру та води істотно послаблюють зелені насадження. Ось чому на відкритих місцевостях висаджують лісосмуги. Отже, під дією природних чинників сонця, води і вітру у природі виникають зміни. Вони відбуваються поступово і тривають багато років. Які зміни відбуваються у природі раптово? Проте у природі трапляються і раптові зміни. Це повені виверження вулканів, землетруси. Під час виверження вулканів. Розжарені речовини із земних надр виливаються назовні. Масивні потоки розжареної маси, густий дим над вулканом змінюють усе навкруги. На прилеглих територіях гинуть рослини і тварини. Не менш важким для природи є наслідки землетрусів. У місцях землетрусів земна поверхня піднімається, опускається, вигинається, тріскається, тобто різко змінюється її форма. Землетруси і виверження вулканів дуже небезпечні природні явища, бо за лічені хвилини можуть заподіяти багато лиха забрати життя людей. Підсумки людина є частиною природи і тісно з нею пов'язана. Своєю господарською і природоохоронною діяльністю людина значно впливає на природу. Природа змінюється під впливом природних чинників.